Вітаю на 12-му каналі. Сьогодні по дорозі зі мною Павлу Цапюку. Можна назвати Павла навіть акулою рекламного бізнесу Луцька. Адже саме він займається величезною кількістю білбордів і тепер вже відеобілбордів. Окрім того, має активну громадську позицію щодо вивісок, які іноді займають занадто багато місця і є досить таки викликаючими. Про це сьогодні поговоримо у нашій із ним розмові, адже Павло вже за секунду приєднається до мене. Треба пояснити, напевно, глядачам, що ми попередньо домовилися з тобою, що трохи поїздимо навіть по знайомі. Да, знайомі завжди. Тож, Луцьк, що на пиво? Сідайте. Сідай третім будеш. Жінка пішла вже на роботу. Жінка пішла? Да. А це офтоп. Такий жорсткий. Так от, домовилися ми з тобою ще перед записом, що поїздимо десь по Луцьку, подивимося на вивіски, проаналізуємо, що і як взагалі з цим в нас в місті. І на рекламу обов'язково теж звернемо увагу. Тому паралельно будемо їздити. Але в мене питання спочатку взагалі, як ти в рекламу потрапив? Чи це тебе брат вже залучив до цього? Чи це як от, якось от ви разом це все розпочинали? Та, власне, це все-таки процес дуже давній, дуже дорога така дивна до реклами відбулася, тому що за освітою я юрист, митне та господарське право, це моя професія, вірніше фах. Ага. От. А в рекламу потрапив фактично тому, що, перше, я маю ще художню освіту, ну, меншу, тобто Луцьку художню дитячу школу закінчував, якби в нас в сім'ї всі от в мистецтві, батько картини малював свого часу, що сестра, що брат, всі ми, скажімо так, трошки митці. От. І, власне, ця річ, візуалка, якби і в подальшому реклама, це фактично трошки наша специфіка, там, наше хобі. Ось. І, власне, після інституту, коли практика юридична мені в таких в справах не дуже цікавих попадалася, от мене перші мої практичні роботи збили, тому що на новачка вішають всяку сімейку, некомерційні справи, да, там хтось бабця, якусь дочку виселяє. Ну, тобто не таке, зовсім цікаво. Некомерційні справи вішають, а ти ж надивився фільмів, там, де в Америці адвокат виступає, там, да, розрулює такі справи, добивається успіхів. Мільйонами рулить. Да. І, в принципі, ну, от, якось так сталося, що воно мене не дуже цікавило, і потім ще життя підштовхнуло щось, іншу сферу шукати. Хоча не кажу, що мені юридичне не помогло. Якраз навпаки. У всіх сферах, де я працюю, в принципі, юридичні навики, розуміння, знання своїх межі обов'язків і прав, вони дуже допомагають. Можливо, на юристах, на адвокатах ми за цей період суміжні компанії зекономили достатньо. Ось. Ну, власне, через роки, певно, 2-3 все починалося, як в простих людей з'явилась сім'я після інституту, дитина, треба було щось крутитися, і ми поставили перший бікборд з кумом. Ага. От, власне, така от історія дивна. А де він був перший? А чому з ним? Тому що він на той час займався обслуговуванням бікбордів, поклейками. Ага. Да. І, в принципі, чого соромитися, теж. Тобто розумів, що як це робиться. Теж я з ним десь підхалтурював, ті самі бікборди клеїли, в холод, не в холод, на висоті, отаким займалися. От. Ну і, власне, коли ти щось робиш, в когось включається смикалка, а як би тут більше заробляти, в когось ні. От це і є та межа, що відмежовує, ну, типу, підприємливу людину від непідприємливої. Не в плані це, ну, що це хорошо, це погано, ну, просто люди різні. От одні задаються якимись питаннями додатковими в процесі тому, з чим стикаються, а хтось не задається. Ну, власне, задалися, що, а чому б, ну, власне, собі білборда не мати. То де він був? Самий перший білборд, вулиця Володимирська, міжколгосбуд нинішній. Ага. Цей процес не розвивався швидко, дуже важко взагалі було, але дуже швидко відбулось такий, типу, вхід в іншу сферу, в сферу поліграфії, коли брат, здається, їхав на відпочинок і попросив позаміняти, побути, типу, керівником, наглядачем на його фірмі, де, ну, от, візитки робили. Ага. Така дрібна поліграфія. Ну, зараз роблять теж. Да.
До речі, проїжджаємо біля офісу. Ну, біля, можливо, був, що вони вже переїхали. Якщо не помиляюсь, вони за корпусом СНУ центральним, десь в тому районі. Значить, зараз. Значить, я вже не маю свіжої інформації. Так, вони теж укрупнились, тобто вже далеко не просто візитки. Ага. Там досить цікавий парк обладнання є, з ними співпрацюємо. Я бачив і друк на сумках, і друк на футболках, і взагалі там так, текстилька, на чому завгодно. Текстилька, сувенірка, нагородна атрибутика, такі всякі речі роблять. От. І я тоді позаміняв. Звісно, тоді виникли нові в цій голові іскри. Ну, типу, що можна вдосконалювати якісь на більші формати переходити. І отак з'явився потрошки, скажімо так, потік окремий, який вже потім переріс в принтінг Луцьк, в рекламний завод, який вже, як вже ми позиціонуємося останній рік. От. А його тенета, ну, лишились тенетами. І от більш углубляється в поліграфію, в задачі такі, скажімо так, малоформатні. Uh-huh. Широкоформатка, от всі знають, широкоформатний друк є, є звичайний, да, друк. Чим відрізняється? Ну то я для себе тільки одне чітке таке розмежування зробив. Це те, що не широкоформатний друк, це той, який не поміщається на формат А3. Далі все широкоформат, так по-грубому. От. І пішло-поїхало. Тобто спочатку широкоформатний друк, тобто принтери були, потім до того дійшло, бо людина, яка замовляє друк там на вітрину, їй треба вивіска, почали робити вивіски. Відповідно, все це абсолютно вміли і вміємо робити своїми руками, але ж для масштабування варто людей наймати. І так потрошки розвивалися. Сама реклама друкована, вона ж, в принципі, от для людини, яка буквально там їздить в транспорті, чи то ходить по вулиці, ось її бачить, вона особливо то не змінюється. Але я впевнений, що за той час вже якісь технології це все змінилися. Ти про білборди? Зараз? Так, так. От про звичайні друковані бікборди, які вже, от з яких ти починав, і які такий старий добрий варіант реклами. Ну так, да, він старий добрий, він дієвий. Абсолютно дієвий. Тобто риторика, що білборди не дієві і не, як це, неефективні, вона невірна, тобто вона неповна. Я не, ну, вже зараз не скажу, з 8-го року, тобто більше 10 років цим займаюся, і я завжди не кривив душею, коли до мене зверталися люди по рекламній кампанії, не просто рекламна агенція така, бере білборди і платить, а знайомі, от хочуть прорекламуватися. Я в більшості 50 на 50, навіть до того, що відмовляв. Тому що на білборд має бути правильна реклама, відповідна і в відповідних місцях. А не просто ти розмістив рекламу на білборді і в тебе буде купа продаж. Тобто білборд він має дуже широку аудиторію, надто широку. Тобто всіх, хто проїжджає. Так? Відповідно, там має бути масовий продукт. От, наприклад, Велмарт, до речі, теж наш білборд фірми Брендборд. Велмарт рекламує м'ясо. Да? Ну, так, всі їдять м'ясо, так грубо кажучи, по-простому. Більшість, вірніше. От. Це масовий продукт. Тобто людині відкладається, де він може купити, що він може купити. І це основний його позив. Білборд своїм сюжетом має за 3 секунди, плюс-мінус, не більше, сказати людині, що, де, і пояснити, на що воно треба, от грубо кажучи. Тобто те, як роблять це, розписують всі послуги, які надає компанія, да, від АДА, це помилка. Я завжди називав це, не треба ліпити каталог продукції на білборд, його не прочитає ніхто. Людина має ясно, швидко побачити, зрозуміти, і вона, не факт, що в той же день, але прийме рішення з часом, бо тоді їй цей штамп відкладеться в мозку. Пропонує нам перерву на каву зробити? Та да. Ти каву п'єш взагалі? Та звісно. Поки не відстібайся ще. Ні. Поняв. Мовчу. Яку каву любиш? Без молока. Тобто американо. Так? Та. Це можна дуже легко замовити в додатку Wok Pride. Навіть дистанційно. В меню кафе заходимо. Додаток вже там собі по GPS зрозумів, що ми тут є. Перекусити не хочеш? Ні. Добре. Щойно ти мене витягнув з позатої хати. Ну, вибачай, що витягнув. Може, могли б і туди переміститися, якби, знаєш, ліфт для машин. Я вспів. Там зараз черг немає, тільки зелений потреба вакцинація. Так ось, американо, звичайне, без молока, і я собі візьму з твого дозволу з молоком. Там прошу. Аби не я платив. Ні, за бонуси. Зараз ми це все оформимо дуже легко, і потрібно буде лише піти забрати. Прикольно.
Бач, гарно за цими, за в тенденцію з часом, да, з потребами заходять. Це я вже багатьом розказую гостям, але це з'явилося в той момент, коли карантин ввели, і коли не можна було там не зрозуміло, як заходити та все, то можна тут, до речі, є така опція замовити і винесуть до машини. Угу. Навіть так. Ну, круто. Ну, бачиш, але я не гордий, то можу піти забрати. Той самий карантин — це, знову ж таки, додатковий пеньок під зад багатьом. Тут до речі, от получається, каву ж не можна пити за кермом. Так? Да? Споживання їжі не можна? Не можна. Да. Але якщо автомат, то чого ні? Рука ж вільна. Ну, типу, все що додаткові не небезпеки правила від відволікання. Правила ж однакові. Ну, так, да, але ж правила писались, коли автоматів не було. Ну, все рівно, дивись, я ж одною рукою, правильно, рулю. Це ж не добре, треба двома. Я іноді коліном рулю. Ну, то це вже треба. Таке. Маршрутчики взагалі бог зна, чим іноді рулю. І не факт, чи рулять, чи вона сама в колію попадає і їде, так? Та й таке. Що ти ще хотів сказати? А, пчихати, що ж не можна? Це вже заходить в межі прав іншої людини, так? Ні. А, закриваєш очі. Типу, закриваєш очі, а що робити? Відволікаєшся. Ну нічого, не можна сідати хворим за кермо. Та це вже можна спекулювати на тих нормах, що взагалі нічого не можна. Ну, так. Да. Ну, це в правилах. В хворобливому стані не можна це сідати. Це те саме, що трудовий кодекс. Всі його термінології, напрацювання, в принципі, принципи, вони досі збереглися з часів його прийняття, ще з радянських часів. От ми зараз їдемо на Конякіна, це теж не центр. Так, да. Ну, скажімо так. Щедрий вівторок. Що є таким поштовхом до еволюціювання вивісок? Наявність правил. Тому що, в принципі, людині хочеться подешевше повісити. Так, відштовхуємося від самого початку, від банерів, наприклад. Ну, це ще на монтаж, тут старим пластиком зроблений. Так, треба десь нам зупинитися, щоб ще показати. Ну, так, да, щось таке, якщо показове. Тут ми можемо бачити і сучасніше тростянецькі, і старіші приклади. Тобто ми бачимо, що еволюція добирається і на окраїни. Але зазвичай дорожча оренда – це місця більш в центрі, відповідно, дешевша оренда на окраїнах. Значить, тут, відповідно, бізнеси, які не готові там вкладатись великим коштом в свою роботу, да? Або в них інша специфіка, що їм не треба та вивіска, да? Якщо це цех якийсь. От. І відповідно від окраїн міста завжди можна спостерігати, скажімо так, менш дорогі, дешевші, бюджетніші вивіски 5-7-річної давності, а може і ще й старше. От. Ну, зараз ми скільки їдемо, от в око не кинулось нічого тривалий час. Що це там у нас таке? Це ресторан. Ресторан Круаж, так. Да. Ну, вивіска як вивіска. Ну, непогано, да? В очі не кидається, нікого не сліпить. Нормально. Тут ще бачимо банери. Ну, тут класний приклад. Типу, повні торби – те, з чим, власне, треба боротись. Коли банери просто заліпили на приміщенні весь фасад, і це ж бачать інші люди, яким вимагають норм дотримуватись, да? І від цього формується найнебезпечніше, що є у суспільній свідомості тих, хто в цій сфері от працює. Їм же ж можна? Подвійний стандарт. Ага. Тобто тут два варіанти. Або просто не дійшли руки, або дуже проблемне місце. Типу, да? Зайти не можна фізично на ту територію. Бо коли банер прямо на паркані незаконний і на обочині, то доступ відкритий. Прийшли, демонтували. От. Ну, а от на проспекті Волі ти навіть фотографував будинок, який знаходиться одразу біля ЦУМу, фактично. Там внизу ще квіти продають, і от над ним навішано, боже, да, все, що можна. Пано і будинок. Золото, і якісь там інші реклами, типу аптеки. І як для мене все, що це тільки можна. Найгірший приклад. Тобто, якраз в чому плані? Можливо, це ще не найгірший вигляд будівлі, який існує в Луцьку, так? Але от якраз для формування цього подвійного стандарту, я про нього цей будинок, чому я його і фотографував свого часу. Бо я за день вислуховую, ну не за день, не буду кривити душею, за тиждень по декілька разів, тому що я постійно людям продаю вивіски, фасадні роботи певні, і пояснюю правила, що таке не треба, бо апріорі воно не зайде, ви втратите час, а мені тицяють цим панно, бо панно фактично на в'їзді до нас, ну, до нас в офіс. От. І каже, а як же ж їм? Ну, якби я дистанціююсь від цього, кажу, їм як їм. Вони з старих часів, і там зовсім інші якісь розклади по власності і
по якомусь впливу незрозуміло, чому не можна вплинути на вигляд цього фасаду. От. І це погано. Виходить, що в цьому випадку влада, яка робить правила поведінки, яких не кругом може їх практично реалізувати, вона показує, що в принципі в нас трошки стандарти подвійні, іноді потрійні. От. І виникають іноді такі точково якісь скандальні моменти, іноді конфліктні моменти. В Луцьку прийняли ці правила, коли не можна там скло великою кількістю реклами, там здається, скільки, чи то 30%, чи то скільки скла. 50%. От, ти краще до 50... знаєш. 50% скла, і сама вивіска має бути здебільшого прозора, а не з оцих от різнокольорових матеріалів. Чому цього тоді не дотримується і чому немає якогось методу впливу на це? Тому що ти зараз тільки що сказав, що навіть і паспорт не треба. Тобто не обов'язково. Реклам, не обов'язково... Реклам, тому, хто виробляє, виготовляє рекламу. Ага. А він, власнику приміщення? Власник приміщення фактично порушує ці норми. Да. Тобто він незнання законів не звільняє відповідальність, правильно? Він порушує, він без паспорту вивіску розмістив, він власник приміщення, він замовлення робить. А виробник будь-який прийшли, він ж не зобов'язаний показувати паспорт вивіски. Я замовник, ось моє приміщення, зроби мені тут вивіску. Це так відбувається, як будь-який договір купівлі-продажу чи будь-що інше. Ну, а коли ти робиш, то ти вимагаєш цей паспорт, чи ти допомагаєш його зробити? І вимагаю, і допомагаю в разі чого. Тобто, я найбільше люблю в цьому плані людині пояснити, зробіть, тоді зверніться. Тому що тут такий фактор якийсь, не знаю, можливо, трошки моральний діє, коли фірма, яка зацікавлена в цьому, звертається, да, до там архітектури, то можливо трошки предвзяти ставлення, упереджене. Але якщо говорити взагалі про ці правила, які були прийняті, чи вони... Вони вимагають достойні. Вони тобто, чи вони відповідають сучасним вимогам? Вони не відповідають повністю, тобто вони не повністю відповідають. Що в них не так? Але хорошо, що вони є. Ну, що тобто, в них не так тоді? Що в них не так? Це моменти, які неодноразово там писав на офіційну їхню електронну пошту і в усних розмовах з їхніми спеціалістами спілкувався. Тобто є загальне правило про вивіску, чим вона відмінна від реклами. І є обмеження в 3 метри квадратних. До 3 метрів квадратних це є вивіска. Ну, ще є інформаційні показники, тобто не можна на вивісці писати дешеві там якісь послуги. Тому що дешеві це вже реклама. Ти рекламуєшся, а не показуєш, як ти називаєшся. Низькі ціни в аптеках. Да. А аптека низьких Ц в свій час, да, оце букву Ц все обрізала, бо ціни там вони натяк. То це міська рада заборонила, так? Чи це загальноукраїнські норми? Взагалі, закон про рекламу, він трошки має натяків на основні поняття, що таке вивіска, а вже міські норми, вони регламентують, точно розписують, що таке вивіска, до якої квадратури. От. Що вивіска – це фактично назва закладу і, або пояснення про її види діяльності. Наприклад, ремонт взуття. Супер, да? Це є вивіска. Найкращий ремонт взуття – це є рекламна назва. Ага. В тій самій квадратурі, з тих самих матеріалів, це буде рекламна конструкція, яку треба погоджувати через виконавчий комітет, робити дозвіл. В іншому – це паспорт вивіски, який погоджує виключно архітектор. І, власне, оце про що я кажу, є норма в 3 метри квадратних. А коли йде якесь приміщення скромніше, невеличке, де 3 квадрата – це пів фасада того закрити, да? От кав'яренька якась там, де там 2 метри фасадного приміщення, ну ясно по логіці, що там лаконічно буде виглядати вивісочка там пів на пів метра. Але це не прописано. Ну тобто виходить, що отакі от речі, які можна було би прописати розумним великим цим, щоб людина розуміла правила поведінки, коли в неї невеличкий фасад. От, їх можна прописати, над цим треба попрацювати. Тобто ти маєш на увазі, що люди хочуть багату таку вивіску на невеликому приміщенні? Так, а я не можу відмовити. А я хочу так, бо все-таки в приміщенні, в замовників ще збереглося це питання, це таке поняття більше, яскравіше. Я хочу, щоб я відмовляв їм і показував ось правило, ось наш дизайн-код по вивісках по місту. Він чіткий, таке пройде, інші варіанти не пройдуть. І, власне, в цих в деталізації, в математичній точності, як що має в конкретних випадках дотримуватись, оцього не вистачає цим правилам. Це вимагає допрацювання. Те саме з архітектурними пам'ятками, те саме з об'єктами, які не включені в перелік під захистом, але вони становлять якусь там цінність історично, візуально. Їх теж як такого переліку немає додаткового на місцевому рівні. А на що це впливає?
Бо по них якраз має діяти правило, що тільки прозорі буковки. Так? Бо ж можна гарний, лаконічний, суцільний лайтбокс робити. Але по ньому відмовлять, бо, ну, типу, бо оці правила вітають десь так от між експертами, але вони не прописані. Тобто вони не допрописують багатьох нюансів от сучасності, що не відповідали би тенденціям оцих правил, дизайн-коду і тому подібне. А як з цим всім боротися? От ми зараз їдемо по проспекту Волі, де, в принципі, мені здається, найбільше всі фасади зазнали змін після прийняття ось цих от норм. І багато вивісок були змінені. Але водночас ми бачимо там якісь лаконічні вивіски, типу там «Нова пошта», такі дрібні, або ти... Ну, ось мій гаджет, симпатично, да? Тобто, або зроблено... ти робив там «Не про хліб», там взагалі така вивісочка, що її ну, помітить от та людина, яка вже безпосередньо там проходить. І водночас от «Альфа-банк», він от величезний, сірий. І, як на мене, дисонує загалом із приміщенням, в якому він знаходиться, і тим більше з сусідніми. Можеш і на наступну перлину глянути. Тобто це... Перлина – то святе. Вона то там святе. Стоїть 50 років. Ну, да, і ще але буде ж... стояти стільки. Але ж до того там була гарна кав'ярня, здається, якщо не помиляюся. Ні, кав'ярня була тут. Мрія була. Хіба? Так. Мрія тут була? Так, мрія була до Альфа-банку. А перлина завжди була. А перлина була 100 років. Ну, типу, от, наприклад, добре, з усім історичною подякою до цього закладу, да? Тут є що змінити. Ага. І оце самі неприємні моменти, коли заклад не має такого типу статусу негативного, як Альфа-банк, наприклад, да? В деяких моментах. І хочеться їм, щоб все-таки діяло і на тих однаково. Ага. Бо тоді породжується подвійний стандарт. А спекулюють на ньому якраз треті, якраз на глоте. Я знаю, які вивіски ти полюбляєш, але чи можеш ти, от, якщо коротко їх описати, як би вони мали виглядати, щоб не зіпсувати фасад, при цьому показати, що взагалі знаходиться в приміщенні, ну і не перенасичити там різними написами? Як би я сказав, що як і в рекламі Google, так і в фасаді магазину діють, в принципі, ті самі правила. Має бути для ефективної роботи в часі, не на один день відкриття, коли кульки ще висять, да? Має бути вміст відповідний зовнішньому вигляду. Тобто в тебе має гарне бути правильне придумана лаконічна текстовка, да, в Гуглі. А така вивіска, це нормально? Ні, тому що тут вже нема магазину. Це взагалі... Ми їдемо на Ковальський, де закрився Пакко, і тут вивіска така от, як в два Богдани, знаєш, якщо вимірювати її довжину, то це... Таку вивіску, то фактично і погодити як вивіску нереально. Вона робиться як засіб зовнішньої реклами, або, можливо, в архітектурному рішенні фасаду ще затверджується. Вона вже там теж 100 років висить. Так, 100 років, я так відчуваю, ще провисить, чим після закриття. Історична вивіска. Так от, вміст в закладі має відповідати по якості тому, як виглядає вивіска. Це основне. Буде вивіска значно дешевше, умовно, на ювелірку ти банерок вішаєш, так? Відповідно, до тебе не зайдуть ті, що готові купити цей виріб. Розумієш? Отакий грубий приклад. Або коли в тебе вивіска буде з полірованої латуні, з підсвіточкою зроблена, секонд-хенд, так? А там будуть товари, сандаліки, носочки беушні від там за 3-7 гривень, то ти ще відлякаєш купу клієнтів. Не треба... Бо типу дорога вивіска. Да, да, це, ну, це 100%, це так діє. Я ніколи за це не додумався. Я навіть стикався з випадком, Паш, не треба мені міняти вивіски. Каже, в мене стара потерта, каже, і на неї люди з села заходять. От так, ага. Я тобі попростовую. Це така пряма мова, розумієш? Не скажу, що за заклад. От. Але це, по них заходять, і фасад обдертенький такий. І це не міняється, і, чесно скажу, не міняється досі. Але зараз тенденції додаткові. Є вітрина, не закривай. Хіба що в тебе ритуальні послуги, да, і це там стрьомно. От. Але є вітрина, покажи, що всередині. Людина, проходячи повз, можливо, ти в собі відчував такий, коли ти не бачиш, що всередині, так краще не заходити. В людей дискомфортно спілкуватися, дискомфортно зайти, питати, а що по чому. Як в Юнону, так? Ну, кому як. От, ну, якраз Юнону той варіант, що дивлячись, в якій країні, було б то в Голландії, вітрини мали би бути відкриті, правильно? А в Луцьку тут вже межа законності. От, тому відкрий вітрини, максимум покажи, не закривай. Навіщо рекламу вітрин, рекламу твою друкувати на плівці, закривати вітрину, за якою твої вироби можуть бути живі. Все, і в людини знімається дискомфорт
зайти і поспілкуватися, бо воно, так тут ж от столики продають, тут мені не почнуть напарювати якусь косметику, да, з боку менеджери. Те саме фактор тут діє психологічний, коли нормальні торгові мережі вчать своїх продавців, консультантів, не підходити, не задалбувати, чим вам помогти. Людину це збиває, відволікає і дискомфорт створює. Чому онлайн захопив купу ринку і так масово Facebook, месенджери пішли? Бо дуже багато інтровертів, да, які не хочуть оце контактувати. Людям краще пописатись здалека, ніж в зону комфорту заходити особисто. Чому дзвонять кожен 20-й, да, кому терміново дзвонить, а більшість будуть писатися до срачки декілька днів, типу, поки там щось якесь питання не вийде. Про машини теж не можу тебе не запитати. І готуючись там до інтерв'ю, в принципі, єдине, що я побачив пов'язане в тебе з автомобілями, це те, що в тебе зараз Kia Sportage 2018 року, тобто досить таки нова автівка, але ти її чомусь збирався продавати. Чому? Твою автівку я хотів продавати раніше, приблизно до 2 років. Ну, такий в мене, типу, було бажання відразу. До 2 років. До там 1060 продати, тому що тобто вона була нова з самого початку. Да, так, я з салону її брав, відповідно. От, щоб ще ціна була в тонусі, і щоб вже такого на європейський лад перейти, бо постійно їздити на новій машині. Прикольно. Бо моя фішка — це дальняки. Тобто 4-5 тисяч в один бік — це я просто кайфую від тої поїздки. Я би в ідеалі дальнобойщиком би працював. От. Я, до речі, теж про це іноді задумуюся. От, крута тема. Відволіче від всього на світі. От. І, власне, карантин трошки поклав мої плани на лопатки, ну, типу, про обмін машини. Бо ж все рівно ж не хочеться шило на мило, не хочеться знову спортить взяти. От, хочеться взяти плюс-мінус там якийсь лізингом дооформити, але прийдеться докласти якихось декілька тисяч доларів. Тобто відстрочилося. Зараз була друга така ж спроба, перша спроба вже активного продажу. Ходів пересідати на Мазду, так в неї, в принципі, закохався в її вигляд. Це X9, оця 20-го року модель, чи вона 19-го, здається, модель, ну, але теж на нову. І чесно тобі скажу, ну, крім там певних економічних факторів, ну, все рівно, це все лізинги, я ніколи ніяких речей, чи то техніки, чи то машин, не купляв за якусь готівку, яка лежить. Ніколи гроші не тримаю. Бо тобто, ти не був депутатом? Ну, так. Да, не доводилось в щось їх, да, бетонувати, не доводилось. От. Власне, в мене завжди гроші в обороті, тому я завжди залучаю якийсь кредит. Uh-huh. Кредит-лізинг — це моє ще спочатку з кредитки Приватбанку якогось там 2008 року, напевно. От. Так от, тобто, крім економічних факторів, що, в принципі, зрозумів, що локдаун на носі, що наближаються фактори, які можуть посприяти не дуже сприятливим от, по бізнесу надходженням, от, моральний фактор, перегорів. Я просто на неї дивився. Дуже було мало їх в Луцьку, їх взагалі не було в Луцьку. Це буквально 2 місяці тому, я їх на вулиці не міг зустріти. Все, це X5, їздила, а по оглядах, по ютубах, по там відео з автосалонів, ну вона така лялечка, ну дизайн просто бомба. Uh-huh. Да? От, ну і плюс в неї 9 місць. 9. Ого, то вона чи дуже місця. Стоп, 7 місць. Боже, що я кажу? Це X9, 7 місця. Кажу 9 місць. В неї третій ряд сидінь, і по всіх оглядах це майже повноцінні сидіння. Ага. Тобто дядько двохметровий туди сідає. Не так, що ти там, типу, зжатий. Так от, я в неї був закоханий в дизайн цієї машини, і оця дурна водійська хотєлка, да? Пофіг, що на машину можна, всі ресурси, да? І перегорів, коли їх почало по Луцьку їздити. Одна, друга, третя, а я найдовше тягнув, я сумнівався в кольорі. Автосалон мене вже просто з'їдав. Так яку вам бронювати, яку вам резервувати? Я побачив такий графітний колір, який він ніякий в деяких ракурсах. Ага. Я побачив білий, який теж її, ну так от, ну коротше, я всі кольори побачив. Вона, я перегорів, я один раз послухався. І оця ціна там 1 200 000 чи 1 300 000, це типу комплектація з цих попроще, вона мені виявилась, вже в голові вона, це невеликі гроші. Взагалі, я вже змирився з сумою. Але, блін, я не хочу її за ці гроші, реально. Ну от чогось перегорів. Це бікборд, який ось знаходиться на Володимирській, і ти про нього розказував як про перший. Перший. Це наш першенький, маленький. Ти не маленький, ти сказав. Да, маленький білборд, який ми поставили, я не знаю вже в якому незапам'ятному році. Реально, більше 10 років. Самий перший білборд. В принципі, перший об'єкт мого бізнесу.
То ось, з нього все почалося, а далі реклама от зараз вже вона трохи змінюється, навіть зовнішня, якщо говорити. Uh-huh. Вже не просто друкують бікборди, а навіть ти почав, до речі, як правильно, бікборди чи білборди? Це походження, путаєм, і функціональна назва. Да? Тобто бікборд, здається, саме таке... Велика доска. Да, воно не вітається ніде, бікборд формулювання, бо це типу такий якийсь сленг-сленговський. Ага. Це ми велику дошку. Білборд — це типу дошки Біла були, це типу історична назва, як почалося. От. І, в принципі, вона ніби логічніша. Ага. Да. А рекламна конструкція — це наш український відповідник. Да? Рекламна площина. От, тому, ну, якось так. Зрозумів. Правильного немає. Добре, то ось тепер білборди, чи рекламні майданчики, ага, чи рекламні площини, вони змінюються. І от я пам'ятаю в дитинстві ось ці конструкції, які отак переверталися. І там було буквально 3 чи 4 скроли. Реклами. Ой, боже, не скроли, призматрони. Він був незручний. Він в різні погодні умови був проблемний в використанні, бо це на кожній цій ламельці був моторчик, який крутився. Uh-huh. Він був дорогий в обслуговуванні, тому що поклейщику треба було, тому самому поклейщику білбордів, треба було зняти всі ламельки, повести до себе в склад, розкласти, наклеїти суцільно зображення, порізати папір той на ньому, змістити. Ця реклама, ця заміна була, ну, дуже дорога. Того, там їх були одиниці. Вони, звісно, були біля там аеропорту Одеси, вони були на різних мега-крутих точках України. Їх і в Луцьку купа да. було. Їх не купа, їх порівняно було небагато. Вони збирали, що їх було багато. Там, де величезний трафік так був. Там, де людина платить за точку, пофіг якої площі, і все рівно скільки, аби там була реклама. Да? Там, де трафік все рівно зашкалює і дозволяє розміщатись 10 на одному місці. От, вони відійшли, тому що технічно складні в обслуговуванні, ага, і дорогі. От, а в Луцьку, тим більше, ще за цю рекламу клієнт не так платить. Бо луцькі показники трафіку все рівно найменші в Україні серед подібних міст. Одні з найменших. Ага. А ціни сформовані через тарифи на землю одні з найвищих. І тому в Луцьку взагалі з цим складно. Далі прийшли скроли. Тобто вони не так давно прийшли, а в деяких містах, там Київ, Одеса, в рядових місцях вони вже відходять. Вони теж проблемні. І в нас їх замінюють. Ну, якщо так чесно сказати, іноді дивишся на той скрол і не розумієш, а чим білборд поганий? Да? Ну, в тому скролі теж час від часу лопає матеріал, і він як труси там старі бовтається. Світло теж не завжди якісно. Так само, як криві руки на білборді можуть не якісно поклеїти, так само в скролі неякісно заправити, ага, чи якийсь банальний перебой зі світлом буде, і теж якісь будуть моменти. Тобто, від цього не застраховані. І, відповідно, знову ж таки, замотало постер на скролі, страждає декілька сюжетів, замовник не хоче платити за новий, і пішло-поїхало, скроли теж є проблемними. От, відповідно, вони якусь там зберігають, типу, чуть-чуть естетичність, бо скроли ніхто не робить 3 на 6, бо вони, ага, взагалі обламались кожен день. Ага. Їх роблять менший формат. Квадратними. Да, і того типу вони з точки зору там урбаністики, архітектури, естетики, вони ніби вітаються краще. Да. Плюс вони вигідніші по вартості, тому що за землю, от ми платимо за білборд, за всю його широку проекцію, ага, на землю. Тобто за 6 метрів? Не 6. Він має 6 метрів квадратних ширини, ага, і вся його ця от проекція на землю транслюється, додається по 60. По 50 сантиметрів по периметру ще, ага, і оцю площу нам рахують за оренду. От тому ці тарифи такі високі, тому там, можливо, ти стикався, що ми там то судились, то, ага, там були якісь на рівні асоціації рекламістів, процедури були, вияснення відносин про цей тариф, чому він такий високий. От, ну, власне, бо це немало, дуже немалі гроші платяться. От, і тому скроли, типу, акуратніші, вигідніші, але коли такі технічні проблеми виникають, знову люди шукають варіанти, ну, типу, краще. Прийшли LED-и, екрани. Да, це круто. Це, от, слово круто відображається, бо круто, LED. Так само, як Мерс Есечка, круто, да, на LED-і. Це ефективніше, тому що це якісна, гарна підсвітка. Це, умовно, телевізор на вулиці. Нема питань, і це компенсує значно той фактор, що це буквально в тебе сюжет там на декілька секунд, а не як на білборді постійно висить. Тому що ще луцькі замовники, вони ще не зовсім готові переходити на екрани саме з цього фактору. Він не розуміє, чому вартість майже та сама за сюжет там в 6 секунд чи в 10, як за білборд, який цілий день висить. Не розуміє.
От. Ну і, власне, в багатьох випадках це і має своє математичне підтвердження. Тому що ти проїжджаєш по проспекту, ти можеш біля цього білборда 10 разів проїхати, ти той сюжет не побачиш. Так? А хтось побачить, бо він там один з 10 був. Тобто є плюси, є мінуси. Він зручний по обслуговуванню екран. Тобто ти фактично через програмний комплекс дистанційно можеш змінювати сюжети, тобі не треба поклейку робити, ти не будеш стикатися з тим моментом, що впав постер. І це знову ж таки по колу впливає на відношення влади. Тому що людина їде, бачить, лежить папір під білбордом і формується негативний імідж, типу, в першу чергу, в міста. І вона ганить на владу. Тому влада має право іноді злитися на це. І хоче, щоб не було такого. І певно думають, як з цим боротися. Да? Ну, напевно, треба робити такі речі, з яких не будуть падати білборди, постери. Ну і от так LED-екран, в принципі, займає зараз просто таку флагманську позицію в планах, на які ми рекламні конструкції переходимо. Але це про плюси. Мінуси. Мінуси, ну, я бачу конкретних два. Величезне навантаження по електриці. Тобто, ну, там біля 10 тисяч в місяць тільки електрика коштує. Ого. Да, на це, один білборд. Да, да, це не дешево. На односторонній. Залежно від сезону, є менше, є більше, але в середньому так. Найбільше, до речі, витрати влітку, тому що найбільше модулі тягнуть електрики на білий колір, щоб засвітитись. Ага. А влітку довший світловий день, дуже часто світло світить в монітор, ти міг побачити, що не яскрава картинка, коли світло попадає. І діоди це хочуть компенсувати, плюс охолодження задіюється максимальне, і от витрати влітку більші на електрику. Тобто це мінус великий і стартова вартість. І саме... Скільки коштує такий екран? Саме телевізор на вулиці. Дуже жорстокий момент про ці LED-екрани. Жоден постачальник світлодіодних модулів не дає гарантію на них довшу, ніж період окупності цього екрану. Тобто фактично кожен новий монітор – це ризик для власника в тому, що він почне старіти візуально, морально, раніше, ніж він вже окупиться. Да, будуть модулі замінні, тобто їх можна міняти. Частинки екрану. Да, да, да. Тобто, знову ж таки, замінив частинку, ти маєш її калібрувати, притишити, вона має стись не як нова, а вже як ці старенькі підвигорівші. Це знову ж таки послуги. Тобто тут підводних каменів і грошей, які треба вкладати щомісячно в обслуговування цих екранів, дуже багато, тобто не варто думати, що це поставив і косить гроші, да? Бо так навіть про білборди ті самі думали, що типу от має білборда і косить бабло, скотиняка така, да? А ніхто ж не бачить, що ця діляночка, яка тут нікому з боку не потрібна, не мішає, приносить в міськраду щомісяця там 4 тисячі гривень, це середня вартість оренди одну точку. В нас зараз платіжка в Лускрекламу за місяць, здається, 200 тисяч. Ми платимо загалом. За свої консульції. 200 тисяч. Скільки коштує екран, я прослухав, напевно. Екран в районі 6 тисяч за ролик там, до 10 секунд. Там є різні опції. Я про телевізор сам. А, ти не прослухав, я не сказав. Від 20 тисяч доларів. Угу. Залежно від виробника модулів, залежно від комплектації, ну там є багато факторів, від самої конструкції, бо можна на якийсь там старий навісити, але тоді вже екран не буде відповідати опорі. От, і далі. Тобто від 20 це самі скромні цифри. То якщо LED-екрани, в принципі, не ідеальні, дороговартісні, чому, от, наскільки, як ти сказав, і місто сприяє тому, аби от їх розміщували? Яка різниця для міста, якщо оренда та ж сама? Ну, по-перше, місто мало того, що оренда не та сама, а вона ще й градіює. Місто зараз буде зменшувати тариф. Не зменшувати, а робити градацію. Звичайний білборд дорожче, відеоборд дешевше. Тобто це якби такий фактор економічний, який вони хочуть стимулювати. Але, чесно скажу, ну, цього мало. В мене немає LED-екранів багато, так? Та навіть якби я хотів поставити зараз їх 10 на заміну там 50 конструкціям, які я маю звичайні, так? Не площин там більше 100, але в основному білборди двосторонні, от, то там 50 чи 60 конструкцій. Якби я захотів поставити 10 екранів, які теоретично по кількості от сюжетів замінили би мені
цю всю сітку, то мені б треба було б на це вилучити звідкись приблизно від 5-6 мільйонів гривень. Приблизно. Ці гроші треба заробити. Якщо таким самим стратегією підуть інші компанії, так, от візьмуть теж по 10 екранів поставлять, ми всі будемо мати купу екранів, ціна впаде, і ці цифри стануть взагалі не такі цікаві. Тому що, ну, перенасичити екранами, і ми вернемося по історії по колу. А тепер в місті воюємо з екранами, розумієте? От, тому цей перехід має бути, по-перше, плавний, так, і зрозумілий всім, якби. Ясно, що не треба вимагати, не можна вимагати, що в Луцьку мають стати багато екранів, тому що ми ту саму робимо, ну, проблему, що і білборди. Тобто точково в Луцьку я би бачив, що мало стати справді менше білбордів, але враховуючи, що цими білбордами володіють такі, як я, інші підприємці місцеві, ну і ряд київських компаній, ну тобто українських, все українських, так, да, все українських, то це варто було б робити якось послідовно, давати от нам якийсь запас 2-3 роки, підписати певний меморандум, що ось адресна програма, ось всі ваші щити, так? Спільно обговорити, оця третина чи 50% добровільно, без ніяких там скандалів і неочікуваних сюрпризів від влади, знімається в датах такий-такий-такий рік. Так, безконфліктно. Ага. Натомість ці точки підходять для того, щоб тут замінити на екрани. Це був би крутий перехід. Я би зміг би по цих точках говорити відразу з інвесторами, так, які можуть вкластися в це. Ага. Тобто багато хто каже, давай ми на твоїх щитах розмістимо екран. Ти нам будеш транслювати рекламу нашу, типу безкоштовно, чи там за акційну тариф якийсь, от, і будеш заодно заробляти. Ну, є такі пропозиції. Але ж нині не зрозуміло, на який термін ці дозвола дадуть. Тобто тут вже прозвучало, що екран окупляється від, ну, можливо, при всіх класних обставинах, від 2 років, ага, 3 роки. Так? Гарантія на цей екран теж десь на цій межі, приблизно. От, а дозвіл на рекламу в нас зараз, взагалі всі білборди по 3 місяці тільки продовжують, розумієш? Ага. Типу, як в 3 місяці можна вкладення планувати? Тому оце ще одна така недопрацювання по цій всій темі. І ще одне питання про білборди, самі ці рекламні площини, от, які ти не так давно пропонував на продаж. Я, ага, в Фейсбуці бачив такий допис. Так. Чому вирішив це зробити? І чи це йшлося про всі твої 50 цих точок, чи про деякі з них? Так, йшлося про всі, і, власне, цікавило продаж повністю. Угу. Тобто... А чому? Ну, все банально просто. Ти розумієш по мові зі мною, скільки в мене різних потоків абсолютно різнопланових бізнесів, так? І... Ми ще про них не всі поговорили. Да, ми ще про всі не всі говорили, а вже день закінчується. От. І, власне, є якісь, які мені морально цікавіші і вимагають менше... банального трати нервів. Коли говорять в Луцьку про якісь 3D-моделі, про 3D-друки, mm-hmm, про все інше, найчастіше, мені здається, згадують про тебе, тому що ти маєш і 3D-принтер, це ось для друку якихось речей різних, mm-hmm, і моделі різні ти розробляєш, і всяке таке. Чому це тебе захопило і от в який момент? Я пам'ятаю чітко, десь приблизно роки 2 тому, середина осені, можливо, початок. Ще з дружиною їдемо додому, і в нас ще немає студії Центр 3D-технологій, як, ага, називається нас. Але вже ми, в принципі, ну, досягнули там більш розуміння, що це, як має бути. І між існуванням його і неіснуванням є тільки рішення. Да? От. І їдемо, пам'ятаю ці слова, а я відкриваю Центр 3D-друку. Ага. Блін, і це так тоді було цікаво і сталося. Тобто просто вирішив. Це ти просто дружині сказав під час поїздки. Да, да, бо ми вже якусь інформацію зібрали, довго м'ялись, щось нове. Ну, знаєш, як щось нове зайти, яке взагалі ти не займався. Ага. В принципі, там було для нас вже звичне слово друк. Тому, типу, да. І ми бачили, що в нашому рекламному заводі, в друкарні, в виготовленні фасадів вивісок, це ще й умісно, як додаткова опція, тому що багато кріплень, аксесуарів до вивісок, до візуальних всяких нагород, вони дуже часто спочатку проєктуються в менших формах. Макет треба надрукувати, так? Як це зробити в неправильній формі, коли не з листових матеріалів? 3D-друк, все. От. І тоді ж так само до цього
А ні, це ще було до карантину. Фактично карантином ще не пахло. І це ще якось, як будто би, як передчуття якесь. Да? От чого загорілося його відкрити? От відкрили і все. А потім пішли оці подвоювачі, оці от експерименти з захисними щитками. Це все з 3D-друку, в принципі, почалося. Це ж потім ми вийшли на захисний щиток банальний, який до 3D-друку взагалі-то нічим не відноситься, але все почалось з експериментів з подвоювачами на апарати штучної вентиляції легень. Так ми стикнулися з тими, побачили потребу, почали допомагати лікарям. Тобто отак все заграло. Тобто от частина якоїсь інтуїції, частина бажання якусь нову сферу взяти. Тому що мозок, він такий, напевно, якщо немає нічого нового, все накатане, він засихає, мені здається. І якась така була вимога, потреба щось нове в себе всадити і цим паритись. От. Але не паритись в плані геморрой, да? Як з білбордами, а паритись по-новому, заставляти щось нове розробляти. І так 3D-друк з'явився, так скажемо, з легкої руки. От. Чи сказати, що це легкий і дуже високомаржинальний бізнес? Ні. Тому що навіть є тенденції, що перша хвиля по світу, не про Україну, там 2 роки тому, а по світу поширення 3D-принтерів цих штук, вона сприяла тому, що багато хто проінвестував прямо в цілі ферми 3D-принтерів, коли в тебе там їх сотні, вони друкують, а потім ці інвестиції типу впали, тому що це не є такий прям самоокупний бізнес. Він допомагає в інших бізнесах розробляти форми, але вона потім виливається з інших матеріалів. Зробити оперативно якісь кріплення, да. Замінити термінову деталь, яку нереально ніде купити, да. Ну, тобто це є поточка зараз. Кожен день це шестерня, заглушка, з'єднання, тяга в якийсь замок від дверної ручки автомобіля до тримача фари. Там а наскільки якісь... це міцний матеріал виходить? Тобто це повноцінний пластик. Ага. Тільки в нього є мінус, він не литий, він нашаровується хоч в гарячому вигляді, але з шарами. Тобто, звісно, його ти поламаєш. Ти поламаєш, ну, як і звичайний пластик, трохи при менших зусиллях. І тому тут від досвіду цих напрацювань за тих 2 роки і від вмілості інженера, який сидить, приймає замовлення, залежить від того, ми будемо видавати сміття людям на руки, чи ми будемо видавати їм все ж таки продукт. Ще от в плані 3D якихось моделей, це вже взагалі не пов'язано з рекламою, насправді. А 3D-панелі меблеві, я пам'ятаю, щось таке було, і, напевно, їх, в принципі, в інтер'єрі можна використовувати, якщо десь там на стіни чи щось подібне. До цього, наскільки я от зрозумів, ви з братом знову ж таки дійшли, бо треба було власні будинки десь щось трошки повстановлювати, якихось таких матеріалів. Чи це так само зараз стало одним із видів бізнесу? Ну, це не з видів бізнесу, це один з продуктів, скажімо, нашого, ну, скажімо, більш рекламного заводу. Ми не позиціонуємо себе зараз як виробники меблевих фасадів. Да? Але в повідомленні, в пості йшлося саме про те, що можна, виробники меблів, можна якщо робити. Що, пишіть. Да. От, тобто, ми працюємо як виробник певної частини меблів для професіоналів-мебельщиків, не для кінцевого клієнта в більшості. Тобто, якщо в людини є якийсь працівник, який збере, там, засверлить. Тобто це B2B, фактично. Так, 100%. Бо ми не поїдемо на заміри кухонної стінки, не будемо людині кухонні фасади робити, підбирати фурнітуру, це не наше. Тобто ми меблевикам потоком панелі робимо. Треба там зобразити портрет дружини, виріжемо на фасаді, розумієш, об'ємний. От. Треба зобразити якусь там хвильку, ягідку, панно, декор, ну будь-якої форми. Просто сфоткай, що ти хочеш, покажи. Ясно, що ми зважимо, чи це реально, бо ж це все ріжуть фрези. Це не будь-яку форму, в принципі будь-яку, але, до прикладу, метр на метр рельєф певних там зглаженостей можна випиляти за 3-4 години. А іноді фрезеру треба безперервно 3 сутки те саме стругати, бо він бере фрезою, тобто тим самим сверлом, як кажуть, і от долю міліметр з долі знімає, довготривалий процес. Ну і всьому цьому передує створення форми. Тобто без моделювання комп'ютерної форми, які в свій час дав 3D-друк і розвиток цієї теми, типу 3D-технологій, не було би. Тобто от ти бачиш ще один трикутник, скажімо, такий бізнесовий, який склався. Тобто зайшли в 3D-друк, стикнулись з моделюванням, моделювання привело до меблі. А чому привело до меблі?
меблевими фасадами ж куча всіх займаються, так? Тому що ми можемо робити якраз нестандартні. Те, що ну, його типу, на ринку взагалі майже не можна здобути. Тоді ще тема з парком не розкрита в нас з тобою. Ти, я забув, яку посаду обіймаєш, ну, але... Різно. Різно. Абсолютно різно. Займаєшся парком, я не знаю, це більше, напевно, на громадській ініціативі, це так? Це більш, типу, підтримка сімейного такого давнього, бо це ж батько займається парком, займався. От. І в плані юридичного обслуговування, тобто цих всіх моментів, я завжди був в парку, ну, типу, юристом працюю. От. І останні роки взяв на себе таку місію по пошуку варіантів його розвитку. Типу. І, ну, от, власне, тому в багатьох мене називають директор по розвитку, в багатьох статтях. Дехто доказує, що я директор парку. Ну, донесуть. Тобто вирішую по парку питання. Отак, якщо по-простому сказати. Але це стосується лише парку атракціонів. Так, так. То ось, чи задоволений ти тим, от, в якому вигляді Ні, воно є зараз? Я не задоволений. Я хочу іншого вигляду. І взагалі це питання дійшло до такого зараз межі, що теоретично я буду його закривати. Тобто не знаю, чи варто подавати навіть на продовження в тому форматі. От. І вимагає великих інвестицій, дуже великих. Перемолов перша хвиля коронавірусу, бо то таке пряме попадання в цільову аудиторію, коли не можна людям гуляти, ходити, відпочивати. Дуже сильний фактор, скажімо такої, збіднілості населення, бо атракціон не можна на рівні 10-20 гривень тримати ціну. Там автодром той самий 50 коштує, і це виправдана ціна. Це ті машинки, які ви закупили нові. Ті, що самі нові, так. От. І видно, що це людям ну, багато. В Харкові та сама ціна ж фактично на атракціони. От, а це Луцьк. І все рівно важко, бо знову ж таки той самий трафік туристів у нас малий дуже. От, і власне в оновлення треба великі гроші кидати. Якби оці автодром це був тестовий, такий, закупка нового атракціону, хай не масштабно. Я перевіряв виробника китайського, це пряма закупка була з заводу з Китаю, от, які під нас виготовили їх. В них багато ще є пропозицій цікавих, непоганих, вже по заміні тих атракціонів, які зараз є, там, ну, аналог Орбіта є, да? Можна такого плану новий атракціон купити. І це на порядок дешевше, на два порядка, ніж там брати європейський виробник. Ага. Можливо, це якраз і такий ідеал для Луцька. Але тут тобі і другий локдаун, і от купа таких факторів, які склалися, і ще те колесо огляду, яке стало, і той скандал наробило. От, і, ну, не знаю навіть. Тобто це один з таких віг, який, певно, ну, не буде мені більше заважати працювати, скажімо, по моєму прямому призначенню, ніж на це виділяти час. Тобто ти не будеш цим найближчим часом займатися? Я, скажімо, я на стадії прийняття рішення. Тобто лютий, березень, можливо, ми будемо повністю звідти виїжджати. Тобто є свої атракціони новіші, тобто 2005-2008 рік, 2005-2008 рік, і там... Ну, їх складно назвати новими. Вони, ну, новіші значно за автомобілі, на яких ми всі їздимо. От, а старі, тобто всі радянські, скажімо так, тобто їх однозначно підзріз там найближчий час треба давати. Отже, ти фактично і зрізати їх не можеш, бо експертиза... Бо не буде нічого. Експертиза... Ні-ні, не в тому плані. Експертизу проходять, вони робочі, розумієш? А це комунальне майно. Тобто він ще брався колись як державне майно в оренду. Це кримінал, якщо зрізати атракціон, який пройшов експертизу, да? І мало слів, що він там морально застарів. Його би зробити компактніше, так як, в принципі, знаєш, коли там лунопарки приїжджали, вони ж не даремно не займають якісь 2 гектари, вони розміщують на майданчику там 100 на 100 метрів. Теоретично, якщо ми з владою досягнемо певного розуміння, що в цій же локації, чи там десь посунутись вправо-вліво, десь біля того автодрома, на 3 сотках це все компактніше розмістити, старе однозначно все підзріз, бо я колесо показало, що від нього може бути геморрой набагато більше, ніж там тих прибутків, воно точно себе не відробляє от, по експлуатації, то такий формат може. І тоді можна компактніше підтягнути інвестора, бо є люди, які готові там, ну,
2-3 мільйони – це те, що зараз готові дати. Тільки правила так само співпраці, поведінки з містом треба якісь регулювати, окреслити. Да. І, власне, це в мій огород камінь. Це відверто визнаю, що те, що я планував, коли договір оренди нам продовжився на 3 роки останніх, не виконано. Звісно, дуже складно порівнювати там Дубай, наприклад. Саме більшим колесом огляду світу. І Луцьк, де відкрили нещодавно найбільше колесо огляду, як ти кажеш. Але це притягує туристів. Uh-huh. І, зокрема, навіть з Луцька я вже бачив людей просто в себе в стрічці в Інстаграмі, які там були на цьому колесі. Uh-huh. І ще багато хто тегає Луцьк. Центральний парк. Там? Це там пише, це, звісно, не центральний парк, але, типу, було б прикольно. Ну ось, тобто це притягує людей. Чи може з'явитися, ну, не найбільше колесо огляду, а просто, в принципі, нове на заміну існуючому може. В майбутньому? Я думаю, може. Про це вже не від одної людини чув. І, в принципі, коли я перебирав пропозиції на нове колесо огляду по виробниках, мені надіслали ті, що його, власне, виробляють. Єдиний український такий завод. Вони надіслали декілька пропозицій. І мені просто спринт-скрін скинули про те, про колесо огляду. Там велике 32-метрове, нове, яке вони рахували там для нікого інвестора і тому подібне. Тут, скажімо так, Луцьк. Там не було написано, що це Луцьк, але я зрозумів, що типу, це для Луцька вже хтось його дивиться. От. Ну, показники, власне, по колесу огляду, вони ще гірші, ніж по LED-екрану. Тобто, не то, щоб гірші, да? Вони тобто набагато триваліші. Да, да. 320 тисяч євро на той момент коштувало би колесо огляду. 320 тисяч євро, розумієш, да, ці цифри. І я не сперечаюся, буде ефект, як в Макдональдса. Тобто, буде жахлива черга, да, просто величезні каси і все. І, ну, типу, і далі це стає просто колесо огляду. Тому цей потенціал треба розкручувати. Якщо поставив колесо, ну, воно ж буде крутитись. Воно буде крутитись, да, його треба ще розкручувати. Тобто треба маховік запустити туристичний, да, в великій програмі, міській. Ага. Поставити колесо. По-любому воно має бути не таке, як було. Воно по-любому має бути вище, да, більше. Щоб не було, типу, банальності. А скільки те, що є зараз? Ти сказав, що велике це 32 метри. Це? Воно 26 там щось. А то це плюс-мінус. Так, майже те, плюс опора, да, майже те саме. Просто я дивився, його аналог новий. Да? Але, ну, типу, я думаю і чув, що, типу, має бути значно більше. От. Має, можливо, буде. А місце так. Розташування це так само центральний парк? Ну, чи десь? Думаю, будуть десь центр вибирати. Ясно. Тобто, от. Можливо, ще зв'яжусь, можливо, буде якась співпраця. Я цього не відкидаю. Чи хотів би ти, щоб твої сини успадкували твій бізнес і далі його продовжили? Чи шукали все ж таки себе в якійсь своїй ніші, яка подобатиметься їм? Ну, в принципі, красти в дітей можливість продовжити вже готовий накатаний бізнес точно не мій пріоритет. Да? Ну, типу, це маразм був би. Тобто, да? Якщо вони захочуть, ти будеш радий цьому? Та, звісно. Тим більше малого свого в таких в практиканських цілях вже залучав на виробництво в самі менші категорії. Тобто, він в мене від банального набивання кілець монтажних на банер до порізки якоїсь обробки матеріалів на певних простих станочках вже туди. Тобто, щоб відчув, що не все мажорно в тому житті. От. Це залучаю, ну, бо хай з чимось стикається, хай до чогось якийсь інтерес, по-перше, виникає, хай до чогось розуміння, як гроші заробляються. А то ж, вони зараз ростуть в гаджетах, ніби все просто, все доступно. Да? От. І може криве враження про легкість світу сформуватися. А потім, розуміючи, яка в нас недосконала система освіти, да, в якій відсутня адекватна практика, відсутність в навчальному процесі надання дітям практичних, да, речей, ну, типу, мало цього, ага. То, ну, страшно в тому світі, який зміниться ще через 5 років, куди він з вуза вийде. Не хочеться, щоб стикнувся з тим, як от в мене було. Тобто вийшов з юридичного вуза без жодної практики юридичної. Там, здається, за 5 років групу в морг завели раз до патологоанатома. Ну, не в морг, до патологоанатома. А-а-а. І раз в СІЗО показали, як сидять. Це класна юридична практика? Ну, така собі, типу, мало того всього. Тобто не будемо брехати собі, не досконала в нас освіта, да?
Зараз тільки якась дуалка розвивається, да? Зараз починає практична освіта, бізнес і вузи починають співпрацювати, щоб з третього курсу вже починали практичні знання мати. От цього не вистачає. Ну, типу, дай Бог, щоб так було, але мусовуєш з свого точки підрегульовувати дітей, щоб вони ту практику здобували паралельно. Отаке. Зрозумів тебе. Дуже дякую, що погодився стільки часу приділити. Ми досить багато їздили. І бажаю тобі успіху в тих і нових проєктах, власних, тобто бізнесових, і в тих, які, в принципі, досить таки сильно впливають на Луцьк і на його інфраструктуру. Дякую. Дякую і вам, слухай, за час приділений. Було цікаво поспілкуватися. І в будь-який час звертайся, ти ж бачиш. Я думаю, що цією розмовою із Павлом можна надихатися, як мінімум через те, що тепер я розумію, що маючи якусь конкретну ідею і роблячи конкретні дії для того, аби її реалізувати, до всього можна дійти. Головне – бажання і рух. Не зупинятися ні на крок. Навіть якщо у вас не вдається, то можна знову спробувати або вдосконалити початкову ідею. Якщо ж ви маєте власні коментарі до нашої розмови, обов'язково їх залишайте в соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху.